У 2021 році, незважаючи на пандемію коронавірусу, міській владі вдалося значно покращити вуличну інфраструктуру Подільської громади. Не залишилась без уваги і вулиця Тиха, що у мікрорайоні Залізничників. Дорога тут була капітально відремонтована, зроблені нові тротуари та за новітніми технологіями встановлені водовідвідні бетонні лотки. Зі слів заступника директора ЖКГ Євгенія Іванюка, на всі ці роботи було витрачено 387 метрів квадратних асфальтного покриття. А саме, на дороги 327 метрів квадратних, а на тротуари 60 метрів квадратних. Один із тротуарів з'єднав між собою вулиці Тиху і Тисячну. Це було зроблено для того, аби жителям цих вулиць було зручно перейти з однієї на іншу, не піднімаючись на центральну вулицю Залізничників. До речі, на розі вулиць Залізничників та Тиха дорогу було розширено для того, аби транспортним засобом легко та зручно було розминутись. Жителі вулиць Тиха радіють новій дорозі та дуже вдячні міській владі. Дякуючи меру Іванову і Волошина, Галіна Іванна, Назар Марія Васильівна, теж цей помагали. Толю Васильовичу спасибо, він тут приїжджав, дивився. Зробили хорошо, то, що треба, приємно. І хлопці дуже хорошо працювали. Раді, люди всі довольні. Дякую за те, що зробили. Вже заїзд є, вже можна підійти, можна підвезти нас, хто з базара там чи їдемо, там має машину, або скоро, що-небудь там, звісно. Зручніше стало, так? Ні, з дорогою хорошо, дівчата, спасіба їм, велике спасіба. Тож тепер жителям цієї вулиці комфортно добиратись до власних домівок. Як то кажуть, вже можна і пройти, і проїхати. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.